Мене звати Богдан, мені 10 років, через декілька днів вже буде 11. Я вчуся в 14-й школі, вже в 5-му класі. Мені подобається випилювати, складати лего. Літом я люблю гратися з друзями, їздити на велосипедах, а зимою ми їздимо всією сім'єю на лижі. Мама зі мною їздить на лижах, а брат, сестра і тато їздять на санках. У мене в сім'ї є 5 чоловік. Це я, самий старший, тато Вітя, Оля мама, брат Діма і сестра Надя. Я дуже люблю плавати. Я колись з татом останній раз, як був на морі в Туреччині, чи це було в Єгипті, ми купили собі маски і плавали, і ми бачили весь підводний світ. Ми бачили дуже багато різних коралів і риб. Мій улюблений урок – це є математика і трудове мистецтво. Математика мені подобається, мені дуже виходить рахувати. Я не збиваюся з цифрами, а на трудовому мені це дуже подобається, бо я щось випилюю і роблю це для себе і для інших. Я ходив на бойові мистецтва, воно називалося джиу-джитсу. Там є певні кольори, пояси від білого до чорного, а все по одному це буде білий, жовтий, оранжевий, зелений, синій, червоний, чорний. І я зупинився на синьому. Я би хотів стати інженером, який має плани якогось будинку і який це все малює, показує, і люди його будують. Привіт, мене звати Надік. Мені 3 роки, я ходжу в садок. Ходимо з братиками. Куди ходити? На вулицю. Ото з тати Ельзою. Ельзи, а хто така Ельза? Анна. Ага. А чому ти хочеш стати такою, як вона? Чим вона тобі подобається? Роботи. Шуша? На бути. Кажи, вона яка вона? Велика. Доросла, так? Угу. Добре. Я займаюся спортом. Яким? Танцюю спортом. Так, що ще робиш? Уже сплю. Співа і що? Їмо. Угу. Займаєшся їжею? Так. Ага. Любиш поїсти смачненьке, так? Надік, так? А що тобі найбільше подобається? Найсмачніше тобі? Яка страва? Макарони. Ага. Це твоя улюблена страва, так? Угу. Люблю малювати. Звати Діма. Мені 6 років. Я ходжу в садик і школу. І на танці. У школу. Мені там дають уроки, я роблю. Обвожу, там замальовую. У мене є один хом'як Локі. Він чорного кольору. Гладенький, і він ще їсть. Коли виросту, я хочу стати поліцейським. А чому?
Хто такі поліцейські? Робить злодіїв. Ти хочеш захищати світ від злодіїв, так? Тобі не буде страшно? Ні. Мама миє посуду, а... А тато витирає, чи ні? Тато робить роботу. А братик з сестричкою? Вони... Богдан малює, а Надя грається. Я їх люблю. Любиш? Хобі, я люблю випилювати. Оцей малюнок я зробив самим першим. Його сам найперше випиляв, і він мені дуже подобається. Ще є багато інших малюнків. Вони теж дуже гарні. Я вибирав собі малюнок, і потім ми його роздруковували через принтер. Ми його клали на дерево, на фанеру, і праскою потім перебивали на фанеру, і далі ми його розмальовували і випилювали. А другий спосіб – це покласти на фанеру листок з малюнком і олівцем тиснути по краях листка, ну, по малюнку, по контурах, і він переб'ється на фанеру, і потім фломастером або олівцем по них пройтися і далі вже розмалювати і випиляти. На цю роботу мені пішло біля 2 годин. Її було... Вона була, напевне, що моїм другим випиляним малюнком. Я її розмалював і випиляв. І вийшло воно доволі гарно. Я вам розкажу віршик. Вовк ведмедя розбудив, за весна гуляти йди, виліт беля тень зварога, вовк чекає в ліс від нього. Я вичекав вісака, мені дуже подобається. Я розкажу вчора вірш. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живе ми, я і ти. Я люблю вчити віршики по Україні. Чому? Бо я люблю Україну. Складати лего. Ми тільки що складали з ним кладбище. І... Кожне лего може відрізнятися собою тим, що на кожному покупці є різні фірми. На деяких може бути таке, що треба просто-напросто знати, ну, код розшифрувати і потім наставити на ліго, і потім на ліго буде відбуватися якісь події. А є прості конструктори, які просто складаєш і ними вже бавишся.